Дякую, Вадиме. Так, марафон «Єдині новини» продовжується. Провідні канали України, в даному випадку ICTV і СТБ для вас працює, об'єдналися, аби ви отримали останню і найперевіреннішу інформацію про війну Росії проти України. І в Києві СБУ затримала тіктокера, який виклав у мережу фото техніки Збройних сил України. Згодом торговий центр, біля якого перебували наші захисники, зазнав потужного ракетного удару російських окупантів. Ось що каже затриманий. Підкажіть, за що було затримання? За те, що вилежав відео передвіженням техніки 24-го числа в TikTok. А що за техніка була? В якому районі? Техніка була в районі торгового центру «Ретровіль». Акації були. Акації. Зрозуміло. Я повністю осознав, переосознав свою ошибку і прошу прощення у всіх, хто кому причинив боль, не знаю, як іскренне прийшло. А ось наслідки ракетного удару. Ущент знищений торговельний центр у Подільському районі столиці. Також пошкоджені найближчі житлові будинки. 8 людей загинули. СБУ вкотре закликає українців не публікувати відео пересування техніки Збройних сил України. Краще робити навпаки – повідомляти через чат-бот СБУ, де перебувають підрозділи окупантів. А якщо у вас немає доступу до інтернету, можете скористатися спеціальним додатком «бачу.інфо». Російські терористи обстріляли евакуаційні автобуси, якими люди їхали з Маріуполя до Запоріжжя. Постраждало четверо дітей, одна з дитин у важкому стані. У Херсоні окупанти обстріляли мітингарів. Люди вийшли на мирну акцію протесту. Загарбники закидали містян світлошумовими гранатами та відкрили вогонь у людей. На відео помітно, що населення намагалося підійти до пам'ятника, коли росіяни відкрили вогонь. Є поранені, їх рятують медики. Під Миколаєвом обстріляли довколишні села. У самому обласному центрі продовжують гатити по житлових кварталах. Також бої точаться на Чернігівщині. Ворог обстрілює Ніжин. Деякі міста в області заблоковані. Втім, наші захисники у цьому напрямку тримають міцну оборону. Рашисти бомбардують Маріуполь кожні 10 хвилин. Такі дані наводять оборонці міста. Обстріли не вщухають. Напередодні, крім танків і артилерії, по Маріуполю з моря гатили і 4 ворожих десантних кораблі. За повідомленням оборонців, по центру та лівобережному району ворог застосував вже важкі вогнеметні системи залпового вогню «Сонцепьок». Напередодні Міністерство оборони Російської Федерації направило Україні лист, в якому аж на 8 аркушах виставило ультиматум маріупольцям скласти зброю та вийти через коридори з білими прапорами. Росіяни пропонують мерії Маріуполя перейти на бік Росії. Дали часу до ранку сформувати відповідь. І чого так довго чекати, якщо відповідь готова заздалегідь? Хуй, а не Маріуполь. 6 медиків та водії, яких напередодні викрали окупанти на Харківщині, повернулися живі та неушкоджені. Всі вони рухалися гуманітарним конвоєм з Харкова до окупованого Вовчанська та були затримані рашистами. У самому Харкові обстрілами, за даними міськради, пошкоджено вже майже 1000 будівель. Від учора окупанти активізувалися і на підступах до обласного центру тривають запеклі бої. Обстрілами пошкоджені школи, лікарні, збільшується кількість загиблих мирних мешканців. Ось подивіться, як сьогодні зранку люди стояли у черзі за харчами на Салтівці і які ракети залітають просто на кухню до мешканців Дергачів. Бонус від Кацапа. Ворог сьогодні активізувався. Сьогодні ми мали 56 обстрілів. Постраждали райони П'ятихаток, Салтівки, Олексіївки, ХТЗ, Горизонту. Крім того, в напрямках населених пунктів Дергачі, Чугуїв та інші. За різними даними, з 1,5-мільйонного міста вже виїхали 2/3 мешканців. Тисячі людей, які вимушені залишитися у Харкові, вже четвертий тиждень не виходять із підвалів. Харків бомбили, нам об'явили, що почалася війна. Харків бомбили, нам об'явили, що
началася війна. Безмірно любимий наш город, не вправі предать ми тебе. Коли ця війна закінчиться, ми всі повинні обнятися. Окупанти не припиняють гатити по селищах і на підступах до Запоріжжя. У відповідь наші армійці завдають нищівних ударів. Та рашистів лякають не лише вогневі атаки ЗСУ, а й беззбройні мешканці тимчасово захоплених міст, які чинять спротив. Аби спробувати його придушити, загарбники відряджають карателів-омонівців. По селищу Кам'янське, що за 30 кілометрів від Запоріжжя, напередодні рашисти лупили з усього, що мають: мінометів, танків, САУ та градів. І ось як відповіли наші. Найбільшого ураження противнику нанесли військовослужбовці батальйону «Вінницькі скіфи». Герої знищили 2 автомобілі з живою силою противника. Кількість втрат ворога уточнюється. У енергодарі люди мітингують з вимогою звільнити з полону першого заступника міського голови Івана Самойдюка, якого рашисти 2 дні тому полонили на блокпості за проукраїнську позицію та волонтерство. Окупанти намагалися скрутити кількох учасників акції, та містяни відбили своїх. Такий супротив так налякав чужинців, що вони поспіхом відрядили у енергодар 600 омонівців для розгону протестів. А в соцмережах окупованого Мелітополя, де звичайні містяни так само чинять спротив озброєним загарбникам, оприлюднили ролик. У ньому люди звертаються до українських захисників і кажуть, що на них тут дуже чекають. Ми віримо в вас! Ми чекаємо вас! Тим часом у запорізькому тилу волонтери налагодили випуск бронежилетів для нашого війська. 28-річний Едуард зварює листи автомобільної ресори, які під його електродами перетворюються на монолітну пластину. По сравнению з заводськими екземплярами, вони тут тяжелее, но при этом сохраняют те же свойства. Ну, на один бронежилет уходит где-то 1 рессора. Від початку повномасштабного вторгнення на цьому підприємстві вже виготовили з авторесор кілька сотень захисних пластин. І кожну вояки ретельно перевіряють на міцність з різних типів зброї. Пластина товщиною 10 мм витримує практично все. Ми в неї стріляли і калібром 5.45 і 7.62, як звичайними патронами, так і бронебойними. Також ми її іспитували осколочною гранатою з розстояння 20 сантиметрів. Оскільки потреба у броні щодня збільшується, метал замовляють вже з-за кордону. Сьогодні у нас проплата по 11 тонн сталі. Ми намагаємося закупити і привезти з румунської границі. Це дозволить нам зробити около 660 пластин. Готову продукцію віддають на вогневі позиції. Андрій Почтєр, Артем Дежанков, програма «Вікна», марафон, єдині новини. Окупанти маскують боєприпаси під гуманітарні вантажі. У порт Бердянська вони пригнали колону білих тентованих КАМАЗів. Такі вантажівки ворог використовував для прихованого транспортування боєприпасів на тимчасово окуповані території Донецької та Луганської областей. У Генштабі вважають, що подібні фейкові гумконвої росіяни спрямують до Запорізької області. У деяких районах цієї області загарбники таємно готуються до проведення виборів проросійської окупаційної влади. А в районі села Гавринщина на Київщині група російських військових заволоділа автомобілями місцевих жителів, переодяглася у цивільний одяг та виїхала у бік кордону з Білоруссю. Окупанти мають гостру потребу в ремонті військової техніки, але за даними Генштабу, через відсутність надходжень комплектуючих іноземного виробництва, Уралзавод та Челябинський тракторний завод призупинили роботу. Ці підприємства спеціалізуються на виготовленні та ремонті танків та броньованої техніки для потреб Збройних сил Російської Федерації. Ворог продовжує втрачати своїх вояків і техніку. Під Чугуєвом наші захисники збили російський винищувач. На Харківщині знищили 2 безпілотники, а російсько-зенітний ракетний комплекс «Тор-М1» наші сапери зупинили на півдорозі. Ось залишки його кузова. Під Миколаєвом військові розбили колону техніки окупантів. Під Прилуками захисники знищили цілий підрозділ рашистів та поповнили своє оснащення системою ракетного залпового вогню «Ураган». Ще одну підбили –
А ось так палає ворожа техніка в Херсонському аеропорту. Загалом бойові втрати ворога за 26 днів війни – 15 тисяч особового складу, 500 танків, понад 1500 броньованих машин, 240 артилерійських систем, 45 засобів ППО, 80 зенітно-ракетних комплексів, сотня літаків, 121 гелікоптер, 3 кораблі та 13 одиниць спецтехніки. Держава починає масштабну програму з підтримки внутрішніх переселенців. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Вона включає у себе три напрямки – гроші, робота та житло. Щодо грошей, люди, які змушені були покинути свої домівки через обстріли і виїхати у більш безпечні регіони, отримують місячну допомогу – 2 тисячі гривень, плюс 3 тисячі гривень на кожну дитину. Заявку можна буде лишити у додатку «Дія». Кошти надійдуть на банківську картку. Окрім того, держава заохочуватиме працедавців брати переселенців на роботу. Розпочинаємо програму працевлаштування всіх переселенців. Для цього держава починає виплати тим роботодавцям, які беруть на роботу переселенців з постраждалих регіонів. 6500 гривень за кожного працевлаштованого. Ці кошти роботодавці будуть витрачати на оплату праці таких працівників. І аби мотивувати тих, хто прийняв у себе переселенців, держава частково компенсує їм оплату комунальних послуг – 450 гривень на місяць за кожну людину, яку прихистили. Аби отримати допомогу переселенцям, треба зареєструватися або у ЦНАПах – це можна робити вже від сьогодні, або у Дії – там ця послуга стане доступною з 30 березня. За перші три тижні, попри війну, в Україні укладено майже 11 тисяч шлюбів. Така інформація Міністерства юстиції України. Більшість у РАКСах, а деякі у розташуванні військових частин. Молодята, які не встигли побратися у мирний час, поспішають зробити це на війні, бо життя має продовжуватися. Про особливості укладання шлюбу на передовій та про весільні подарунки у воєнний час – Сергій Єременко далі. Доброволець столичної тероборони на позивний «Беха» прикрашає святковий кортеж для молодят. Він, щоправда, складається лише з одного виду транспорту. Проте, запевняє доброволець, такий лімузин вартує кількох. Це машина називається «Смерть рашистським окупантам». Він тут і за організатора, і за декоратора, і за діджея. З моєї сторони музика і... Ну, це я зараз, ну, поки прогріваю. А так буде українські пісні. У спортивній залі до весілля готове все. І каблучки, і свідоцтва про шлюб. Гості – добровольці батальйону тероборони. За фотографів та відеооператорів – представники ЗМІ. Я на цей захід делегований від редакції «Факти СІТВ» і «Вікна СТБ» і як журналіст, і як гість. Воєнний час дещо обмежує можливості стосовно подарунків, але маємо ось такі квіти з тієї композиції, яку викладали на Софіївській площі. Командир батальйону, який реєструватиме шлюб, звіряється зі сценарієм церемонії. Це вже друга пара, яку він одружує. На все про все, каже, піде не більше 10 хвилин, бо ж у воєнний час не буде ані тамади, ані конкурсів, ані танців. Медовий місяць також доведеться відкласти. Все після нашої перемоги. Тільки після неї. Але ж це скоро. Але ж це, звісно, скоро. Ми намагаємося зробити все, щоб вона дійсно була дуже-дуже скоро. Церемонія розпочинається з виходу нареченої. Її звати Ксеня, його Роман. Вона домогосподарка, а він – доброволець тероборони. Їхнім стосункам рівно 4 роки. Це є непростий для країни час. Ви прийняли виважене рішення закріпити свій шлюб перед Богом. Командир батальйону зачитує коротке вітання молодятам. Усього кілька хвилин, і в Україні народжується ще одна родина. Я – командир 128-го батальйону територіальної оборони, майор Білоус, офіційно реєструю ваш шлюб. І оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете привітати одне одного та скріпити стосунки поцілунком. Далі грає гімн України. А
А потім привітання від побратимів та керівництва батальйону. Подарунки продиктовані реаліями воєнного часу. А від медичної служби медичний подарунок? Дійсно, це захист. Це саме головне, що треба, кровоспинне. Самі молодята від такої уваги, здається, геть зніяковіли. І урочистості, які організували побратими, і увага преси стали для них сюрпризом. А ще подарунок від командира батальйону. Один день вихідного. Трошки побудемо разом. Разом побудемо. А повноцінний медовий місяць, кажуть, у них обов'язково буде. І справжнє весілля з тамадою, танцями та конкурсами. Буде скоро, як тільки останній російський солдат залишить нашу землю. Сергій Єременко, Роман Щербаков. Програма «Вікна», СТБ, єдині новини. На цій оптимістичній ноті беремо невеличку паузу. За 15 хвилин новий інформаційний блок, а зараз слово Вадиму Карп'яку та його завжди цікавим співрозмовникам.